до п'ятої річниці блаженного упокоєння блаженнішого митрополита Мефодія, фонд пам'яті блаженнішого митрополита Володимира, з яким оба блаженніших були знайомі, передає факсимільне видання Пересопницького Євангелія, котре свого часу за життя блаженнішого митрополита Володимира було ним профундоване, видруковане і сьогодні знаходиться в користуванні широкого загалу для вивчення і для того, щоб ми мали можливість доторкнутися до цієї великої святині нашого народу, котра вже надихує більше як 4,5 століття свого існування і є пам'яткою давньоукраїнської писемності і української нашої мови.